2007 року ми започаткували і проводимо в Одесі Одеса Holiday Fashion Week. Сюди приїжджають дизайнери з усієї України для того, щоб показати круїзні колекції, які відрізняються від їхніх сезонних колекцій тим, що дизайнер може дозволити собі експеримент, дизайнер може дозволити собі похоліганіть, дизайнер може запропонувати нам якісь дуже дивні рішення, і за це ми всі любимо Одесу, і за це ми всі любимо Holiday Fashion Week. Я вас всех поздравляю с вашим потрясающим перформансом. Пожалуйста, расскажите о этой задумке, чем вы вдохновлялись и как это все происходило. Бренд зародился в 2016 году и изначально поставил себе за цель поддерживать молодых дизайнеров. А, собственно говоря, некоторые из них участвуют в конкурсе «Погляд у майбутне». Изначально взяли себе за цель поддерживать классический вид, классический силуэт, и поэтому взяли сочетание черного, белого с прикосновением золота. Я пытаюсь вернуть традиции, поэтому головные уборы и купальники мы решили соединить. Я продаю сейчас в большей мере в Европе. У меня много клиентов из Азии, это и мужчины, и женщины. Я заметила, что я начинала только женской коллекции, у меня есть детские шляпы. Я обожаю свою работу, я просто этим живу. Для молодих дизайнерів участь в цьому конкурсі насправді дуже хороша перспектива. І члени журі, і журналісти, які присутні на цьому конкурсі, і ті професійні призи, які ми вручаємо, все це хороший такий поштовх для того, щоб дизайнери комфортно почували себе в своєму професійному майбутньому. Здравствуйте, я вас очень рада приветствовать в Одесі. Розкажіть, яка вам сьогоднішня атмосфера? Надзвичайно, надзвичайно, тому що море, тому що красиві молоді колекції і настрій чудовий. Найголовніше, що я хочу сказати, щоб ніхто не унывал, вірив в те, що він робить. Верил в свою мечту и шел дальше. И тогда будет и Париж, и Нью-Йорк, и Милан. Дуже високий рівень цьогорічного конкурсу. І це дуже вражає, це дуже надихає. Але, чесно, переможець був однозначний, на мою думку. Сегодня было потрясающее мероприятие, и спасибо, что у нас в стране есть такое мероприятие, и молодые таланты имеют возможность выразить свои мысли. Прошу всех на Одесса Holiday Fashion Week на канале ID Fashion.